Москва десятиліттями годує світ казкою, що Т-34– це результат колективної радянської праці. Це брехня. Т-34– це плід жорсткого конфлікту між прогресивним Харковом та консервативною Москвою. Якщо ви думаєте, що танк просто намалювали, ви помиляєтесь. Його буквально вирвали з горла системи, яка хотіла абсолютно іншого. Факт перший: генетика Харкова та зрада доктрини. У середині 30-х років танковий світ СРСР хворів ідеєю БТ швидких колісно-гусеничних танків. Вони мали літати європейськими автобанами, розносячи світову революцію. Це була доктрина Тухачевського та генералів Павлова і Кулика. Але в Харкові на заводі номер 183 розуміли, майбутня війна буде в болотах і на українському бездоріжжі, а не на німецьких автобанах. Конструкторське бюро під керівництвом Михайла Кошкіна та його заступника полтавця Олександра Морозова почало таємну розробку об'єкта А-32. Москва вимагала А-20 з колісним ходом, складним і ненадійним. Харків'яни ж, паралельно фактично з цим проектом, напівлегально робили чисто гусеничний танк. За це Кошкіну погрожували не просто доганою, а трибуналом за нецільове використання державних ресурсів. Уявіть рівень напруги. Конструктори працюють над машиною, за яку їх можуть розстріляти ще до того, як вона вийде з цеху. Факт другий. Революція Б-2 та московський фіаско. Поки весь світ їздив на пожежонебезпечному бензині, у Харкові створювали чорне золото. Танкобудування. Дизельний двигун Б-2. Його розробляли фахівці дизельного відділу ХПЗ. Це був перший у світі алюмінієвий танковий дизель. Легкий, потужний, надійний. У чому був головний технічний виклик? Москва до останнього вимагала ставити старі бензинові авіадвигуни М-17. Вони казали, дизель занадто складний, ви його просто не потягнете. Мало хто знає, але Москва намагалася продублювати виробництво Б-2 у себе. Вони вивезли креслення, намагалися налагодити збірку на своїх заводах, але зазнали нищівної поразки. Московські інженери не могли опанувати технологію точного лиття алюмінієвого блоку та налаштування паливної апаратури, яку розробляли, власне, харків'яни. У них двигуни або просто вибухали на їхніх стендах, або видавали вдвічі меншу потужність. Без Харківської школи металургії та унікальних верстатів, які були тільки виключно в Україні, цей двигун був просто купою креслень. Харків'яни довели, дизель не просто економніший, він не детонує від іскри. Запас ходу Т-34 став утричі більшим, ніж у німецьких панцирів. Саме цей двигун пізніше стане базою для всієї бронетехніки СРСР на наступні 80 років вперед. І його серце суто харківське. Факт третій. Геометрія виживання Морозова. Коли ви бачите похилу броню Т-34, ви бачите геній Олександра Морозова. У 39-му році це був просто шок. Москва вимагала товстішої сталі, що робило танк непідйомним. Морозов вирахував, якщо нахилити листи під кутом 60 градусів, то снаряд, влучаючи в 45-мм плиту, має пройти шлях у 90 мм металу. Це чиста математика, яка економила вагу і робила танк просто невловимим для німецьких 37-мм гармат. На іспитах у кубинців московські військові були розлючені. Танк був надто малим всередині. Вони просто не розуміли, що це ціна за те, що танк буде неможливо знищити прямою наводкою. Факт четвертий. Смертельний пробіг і московські пастки. Коли дві перші машини вже були зібрані, Москва відмовилася надсилати за ними потяг. Танки не пройшли випробувальний кілометраж. Таку відписку отримали в Харкові.
Тоді Кошкін робить відчайдушний і самогубний крок. У березні 1940 року він особисто очолює пробіг двох танків Харків-Москва. Понад 700 кілометрів березневим бездоріжжям, у лютий мороз через замерзлі річки та ліси. Кошкін знав, якщо танки зламаються в дорозі, це просто кінець і проєкту, і йому особисто. Один танк ледь не втопили в річці, інший налагодили на ходу, але вони доїхали прямо на Іванівську площу Кремля. Кошкін виліз із люка, вже смертельно хворим на пневмонію. Сталін глянув на машини і сказав: це буде ластівка. Але навіть після цього московські чиновники намагалися саботувати серійне виробництво, вимагаючи внести 1000 змін у конструкцію цього танка. Кошкін помирає у вересні 1940 року, не дочекавшись масового випуску. Доведенням танка до серії займається Олександр Морозов, людина, яка фактично і стала батьком того Т-34, яким ми його, власне, знаємо. До 1941 року танк Т-34 випускався тільки у Харкові. Москва не мала ні технологій, ні фахівців, здатних варити таку броню і збирати такі двигуни. Коли перші німецькі колони зіткнулися з 34-ками, вони писали в звітах: це не танк, це привид, ми стріляємо по них, а вони просто їдуть далі. Це був український інтелектуальний продукт, який випередив світову думку на 10 років. Москва просто привласнила цей тріумф, коли німецькі танки вже стояли в підзорних трубах під Хімками. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Коли восени 41-го року ешелони з обладнанням харківських заводів розвантажували прямо уральські замети, ситуація була катастрофічною. Т-34 ледь не став історією, так і не встигнувши стати легендою. Головною проблемою стала броня. Високолегована сталь марки 8С була неймовірно міцною, але примхливою. В евакуації з'ясувалося, старі методи зварювання не працюють. Кваліфіковані майстри пішли на фронт, а ті, хто залишився, це жінки та підлітки, просто не могли фізично проварити товсті плити. Факт перший. Воднева смерть броні. При ручному зварюванні в шов потрапляв водень із повітря. Це викликало так звану водневу хрупкість. Зовні шов виглядав нормально, але буквально від першого ж удару снаряда по корпусу він розлітався як скло. Танки виходили з цехів мертвонародженими. Москва вимагала гнати план, погрожуючи розстрілами за саботаж, але ніхто не знав, як приборкати цю сталь. І тут на сцену виходить людина, чиє ім'я сьогодні знає майже кожен киянин, але мало хто розуміє його справжню роль у війні. 70-річний академік Євген Патон. Саме кияни знають міст Патона, тому я думаю, що ви, власне кажучи, найперше, мабуть, за цим фактом суто його знаєте. Факт другий. Технологічне безумство Патона. Патон, який все своє життя будував мости, запропонував рішення, яке тоді вважали просто фантастикою. Автоматичне зварювання під шаром флюсу. У чому полягав секрет? Патон розробив унікальний склад порошку, власне, самого флюсу, який при плавленні створював герметичний кокон навколо зварювальної дуги. Це повністю виключало потрапляння повітря і, власне, самого водню в метал. Але головне, це дозволило використовувати гігантські струми у 5-10 разів вищі, ніж при ручній роботі. Метал плавився на велику глибину, створюючи монолітне з'єднання одне до одного. Москва спочатку підняла Патона на сміх. Чиновники з наркому озброєнь кричали: ви зіпсуєте дефіцитну броню своїми експериментами. Патон взяв на себе особисту відповідальність перед Сталіним. Це була гра ва-банк, або тріумф, або підвал КДБ. Факт третій. Народження танкових тракторів.
Патон не просто винайшов метод, він створив трактори, самохідні зварювальні головки. Те, що раніше досвідчений зварювальник робив 20 годин, а автомат Патона робив буквально за 2 години. Це була перша у світі конвеєрна автоматизація зварювання броні. Якість шва була такою, що він ставав міцнішим буквально за саму броньовану плиту. Друзі, історія Патона вчить нас головного: перемагає той, хто створює технологічну перевагу там, де інші бачать лише безвихідь. Сьогодні ми з вами це той самий шов, який тримає нашу оборону. Наші воїни на передовій щодня потребують технологічних аргументів від ударних дронів до засобів радіоелектронної боротьби. Ваша підтримка це паливо для нашої майбутньої перемоги. Реквізити на Монобанк та Приват24 зараз ви побачите в себе на екрані, також є в описі, продубльовані під даним відео. Кожен ваш донат, кожна гривня – це інвестиція в нашу незламність. Дякую всім, хто тримає цей фінансовий фронт разом з нами. Кожна копійка йде на потрібну справу. Працюємо далі. Факт четвертий. Програш німецької школи Круп. Коли в Нижньому Тагілі українські автомати варили корпуси Т-34 зі швидкістю буквально кулемет, німецькі заводи Круп та Хеншель продовжували варити свої тигри та пантери вручну. Німці пишалися своєю ювелірною роботою, але вони програли математично. Ручне зварювання було вузьким місцем вермахту. Коли на Курській дузі Т-34 витримували прямі влучання, а їхні корпуси не розсипалися по швах, це був шок для німецьких інженерів. Вони так і не змогли розгадати секрет патонівського флюсу до самого кінця війни. Факт п'ятий. Іспит на виживання. На іспитах по корпусу Т-34, звареному автоматом Патона, били з 88 мм гармат прямою наводкою на них. На кадрах хроніки видно, броня навколо шва деформується, лопається, але сам шов залишається цілим. Патон довів, українська інженерна думка здатна зробити метал сильнішим за його природу. Саме завдяки Патону Україна, навіть перебуваючи власне кажучи, в евакуації, забезпечила фронт тією кількістю техніки, яка зламала хребет нацизму та фашизму. Москва пізніше назве це уральським чудом, але замовчить головне – це чудо було спроєктоване в Києві, випробуване в Харкові і реалізоване українськими мізками. Без автомата Патона Т-34 залишився б рідкісним і дорогим звіром, а не масовою зброєю перемоги. Це була абсолютна технічна домінація, яку імперія пізніше просто вкрала і вписала у свої підручники. До речі, Т-34 – це найсерійніший танк, який випускався в світі за всю історію існування людства. Він наймасовіший. І от, зокрема, саме ноу-хау, так би мовити, Патона дозволило в такій величезній десятками тисяч кількості, власне, за весь час, випустити, власне кажучи, самих Т-34. І якщо танк Т-34 був, так би мовити, робочою конячкою війни, то танки серії ІС були її лютими катами. До речі, чому, власне, назва серії ІС? Якщо розшифрувати, то, власне, присвячено було Сталіну. Тому, власне, така назва. Це були машини, які виходили на пряму дуель проти німецьких тигрів і залишали від них лише обгорілий брухт. Але в підручниках історії ви навряд чи зможете знайти розповідь про те, що за цими монстрами сталі стояв один геній із Полтавщини – Микола Духов. Людина, яку Москва зробила тричі героєм, але тримала в такій секретності, що його ім'я світ дізнався лише після його смерті. Факт перший. Полтавський гард проти московських кабінетів. Микола Духов народився в селі Веприк на Полтавщині. Син сільського фельдшера, він мав той самий український раціональний розум, який не терпить зайвого. Коли він потрапив на Ленінградський Кіровський завод, там панував тотальний хаос.
Москва вимагала багато баштових монстрів на кшталт Т-35, які були нерухомими мішенями. Духов був одним із тих, хто в 38-му році сказав «досить». Він став головним ідеологом важкого танка КВ-1. Кошкін у Харкові робив середній танк, а Духов – танк прориву. Коли німці вперше зустріли КВ-1 влітку 41-го під Расайняєм, один танк Духова стримував цілу дивізію Вермахту протягом 2 діб. Німці стріляли по ньому з усього буквально що мали, але снаряди просто відскакували. Це була перша особиста поразка Гітлера від полтавського інженера. Факт другий. Анатомія тигробоя. Справжній виклик прийшов у 43-му році. На полі бою з'явилися тигри з їхніми 88-мм снайперськими гарматами. Радянські танки горіли просто сотнями. Потрібна була відповідь, власне, на цей німецький танк, і Духов її дав. Він очолив проєкт танка ІС-2. У чому був його геній? Духов зробив те, що буквально вважалося неможливим. Він втиснув у танк масою 46 тонн велетенську гармату калібру 122 мм. Для порівняння, німецький королівський тигр важив 68 тонн. Був неповороткою тушею, яка грузла в кожному болоті, але його гармата мала меншу руйнівну силу, ніж у танка Духова. На відстані 1,5 кілометра снаряд ІС-2 просто зносив башту тигру разом із екіпажем. Духов вирахував кожний міліметр внутрішнього простору. Це був тріумф української ергономіки над німецькими, власне кажучи, цією їхньою громісткістю. Факт третій. Викрадена технологія лиття. Духов першим у світі впровадив масове лиття броньованих башт великого об'єму. До нього башти зварювалися з плоских листів, це створювало вразливі зони в місцях, власне, де вони щувалися самих швів. Духов створив оптичну форму, щучий ніс із третього. Снаряд, влучаючи в таку броню, не мав жодного шансу зачепитися, він просто рикошетив у бік. Німці намагалися скопіювати цю форму для своїх перспективних проєктів, але вони не мали секрету сплаву, який розробив, власне, сам Духов. Це була чиста металургійна магія, народжена на досвіді українських заводів. Факт четвертий. Секретний батько атому. Чому про Духова не кричали на кожному кроці, як про конструктора Т-34? Тому що він був занадто цінним для імперії. Після 45-го року Сталін поставив Духова на чолі розробки першої радянської атомної бомби РДС-1. Поки Курчатов займався теорією, Духов займався залізом. Саме він розробив систему підриву, корпус бомби та всю автоматику. Ви усвідомлюєте цей масштаб? Одна людина створила найкращі важкі танки війни, а потім ядерний щит імперії. І ця людина – українець, який до кінця свого життя згадував рідний Веприк. Його зробили тричі героєм, нагородили всіма можливими орденами, але заборонили публікувати його фото та інтерв'ю. Москва просто, так би мовити, приватизувала його мозок, стерши його національність з офіційної хроніки. Факт п'ятий. Повернення імені. Коли ви сьогодні бачите в кіно, як радянські танки штурмують Берлін, знаєте, це танки Миколи Духова. Коли Росія сьогодні погрожує світові ядерною зброєю, вони користуються напрацюваннями людини, чиїх нащадків вони сьогодні обстрілюють на Полтавщині. Це не просто історія про танки, це історія про те, як український інтелект став хребтом чужої імперії. Без Духова Гітлер би доїхав до Уралу, а СРСР ніколи б не став супердержавою. Ми маємо пам'ятати, сталевий кулак Другої світової мав українську ДНК. І сьогодні ми забираємо цю гордість собі назад. Напишіть у коментарях, чи знали ви, що батько радянських важких танків – наш земляк. Ваші коментарі допомагають просувати правдиву історію України в рекомендації. Тому зробіть це.
Обов'язково. Ми звикли думати, що реактивна авіація це виключно німецькі Месершмітт або, для прикладу, британські Глостер. Але правда в тому, що теоретичну та практичну базу для реактивної ери заклав саме українець із Київщини Архіп Люлька. Поки Москва змушувала конструкторів доводити до пуття старі поршневі двигуни, Люлька ще у 1937 році подав проєкт першого у світі двоконтурного турбореактивного двигуна. Факт перший. Реактивний прорив, який вкрали. Архіп Люлька народився в селі Саварка. Він був не просто інженером, а візіонером. Його ідеї двоконтурності це те, на чому сьогодні літає вся цивільна та військова авіація світу. У 1941 році його перший двигун РД-1 був готовий на 70%. Але почалася війна, і Москва наказала припинити роботу. Нам потрібні танки, а не ваші фантазії, казали йому. Тільки коли радянська розвідка доповіла, що німці вже випробували свій реактивний двигун, про люльку згадали. Його терміново вивезли з евакуації, дали ресурси, але час було вже втрачено. Проте саме на базі напрацювань люльки після війни СРСР зміг наздогнати Захід. Весь, так би мовити, реактивний щит від перших мігів до сучасних Су тримається на школі Архіпа Люльки. Українець дав імперії крила, які вона пізніше використала проти всього світу. Факт другий. Кузьма Дерев'янко. Людина, що закрила війну. Коли ми говоримо про кінець Другої світової, Москва нав'язує нам образ Жукова під час капітуляції Німеччини. Але війна закінчилася не в травні під Берліном, а саме у вересні на борту лінкора Міссурі в Токійській затоці. І від імені всього антигітлерівського союзу підпис під капітуляцією Японії поставив українець генерал-лейтенант Кузьма Дерев'янко, уродженець Черкащини. Це був не просто формальний крок. Дерев'янко був легендарним розвідником. Саме він став одним із перших іноземців, хто відвідав Хіросіму та Нагасакі після атомних бомбардувань. Він власноруч склав детальний звіт про наслідки вибухів, отримавши при цьому смертельну дозу радіації, на жаль, від якої передчасно він і помер. Українець поставив крапку в найкривавішій війні людства, заплативши за це власним життям. Але чи часто ви чуєте його ім'я в офіційній історії? Ні, бо Москва не хоче визнавати, що фінальний акт перемоги належить саме українцю. Факт третій. Чому вони крадуть взагалі нашу пам'ять? Ми подивилися з вами на 4 блоки. Харківські танки Кошкіна та Морозова, шви Патона, важку броню Духова та двигуни Люльки. Це не є просто якийсь там випадковий перелік прізвищ. Це хребет тієї перемоги, якою Росія сьогодні маніпулює як своєю власністю. Без українських мізків, без харківської сталі, київських технологій та полтавської впертості червона машина просто застрягла б у багнюці в 41-му році. Росія паразитує на цій спадщині, бо без неї їхня історія Другої світової – це історія закидання ворога трупами та тотального ленд-лізу, власне, від Америки. Вони вкрали наші заводи, наших конструкторів і наші перемоги. Але сьогодні, коли нащадки тих самих харківських інженерів і полтавських танкістів палять російську броню на фронті, коло замикається. Фінал. Ваша роль в історії. Цей випуск – це просто, не є якийсь там черговий реферат про минуле, згадаємо зараз школу, це наш з вами маніфест. Ми повертаємо собі право на свою історію. Ми більше не є якимось додатком до імперії. Ми є її творцями, які нарешті усвідомили свою власну силу. Друзі, якщо вам відгукується така подача історії, якщо ви хочете, щоб більше людей дізналися правду про роль України, підтримайте канал. Ваші лайки та коментарі – це зброя в, власне кажучи, інформаційній війні. Кожен коментар на 5-6 слів і більше виштовхує це відео в топи. Не забувайте про підписку на канал, якщо ви тут, власне, вперше сюди потрапили. Наша історія – це наш з вами фундамент. І ми збудуємо на ньому майбутнє, де ніхто більше
не посміє вкрасти наше ім'я. Також, хто має бажання, хто має можливість, долучайтеся до фінансової підтримки каналу. Дякую, що дивитесь контури історії. Бережіть себе. Побачимося в наступному відео. І слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.